вже скоро прийде. Час додому всім піти. Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені тобі. Добрі ради дасть вам дітлахи. Мерщі екран дімкни. Привіт, мої любі глядачі! Вітаю і вас, друзі! Привіт, добрячок! Послухай, а що це з Борізкою сталося? З Борізкою? А що ж з нею сталося? Вона якась не така стала. Щось таке на ній. А що саме, що ж з нею сталося? Не знаю. Ой, друзі, я вже так розхвилювався за ту Борізку. Щороку навесні доводиться оберігати її. Оберігати? Від кого? Та ви ще питаєте. Приходять щороку до лісу усі бажаючі набрати березового соку. І неуважно, і необережно це роблять. Вони просто не розуміють, яке це небезпечне заняття. Адже цим самим завдають невиправної шкоди деревцю. От і доводиться проводити пояснювальну роботу. Ну, не покоїтися. Але вже давно ніхто не чіпав нашу Борізку. Що ж могло з нею таке статися цього разу? Добрячок, тобі потрібно не покоїтися, бо там таке! Ти, а що таке? Та не мовчіть же, друзі, розповідайте. Бо я вже зараз сам побіжу на це отаке дивитися. Що ж там з нею таке сталося? У неї на листочках якісь дивні штучки. На гусі схоже. Може, то гусі Борізку атакує? Друзі, от то ви мене налякали. Чого через дрібницю такий галас? Бо це зовсім не дрібниця. А от і дрібниця. Тому що то ніяка не гусінь, то ж сережки. Які ще сережки? Ти що, жартуєш? А от і ні, друзі, я зовсім не жартую. Сережки – це своєрідний цвіт на березі. Вони з'являються на гілочках зазвичай по 2-3. Вони спочатку зелені, потім поступово коричневіють. Їх довжина приблизно 2-4 сантиметри. До речі, сережки бувають не тільки у беріз. Я не бачив на деревах нічого схожого. Насправді, ти просто був, мабуть, не дуже уважний. Тоді розкажи нам, на яких деревах вони ще бувають? Ну, про це ви зможете дізнатися, якщо що зробите? Відгадаю загадки! Дійсно, якщо відгадаєте загадки. Загадки для малюка. Ну, перша загадка ось така. Міжвід плодів чимало має, їх за шкарлупками ховає. І щоб ядро із них дістати, потрібно сил багато мати. Що це? Ліщина? Да, це не тільки ліщина, а взагалі горіхи, різні горіхи. На шинах горіхах теж сережки бувають. А ви будьте, дітки, пильними, та й поспостерігайте за цим деревом навесні. І ви обов'язково побачите, які в нього красиві сережки. До речі, більша їх кількість просто опадає. Ну, а тепер слухайте наступну загадку. Тонкі віти дерево це має, над водою їх гойдає. Люди віти ті ламають, з них кошики виплітають. Що це за дерево? Верба. Дійсно, дійсно, це верба. Молодець. І на вербі сережки ростуть? Та звісно ростуть. І хоча на багатьох деревах бувають сережки, все ж березу можна вважати одним із найдивовижніших дерев. Цікаво, чому ти так вважаєш? Ну хто з вас, друзі, не милувався цим красивим деревом? Стрункий білий стовбур, гнучке, похилене гілля, таке витончене листячко. А кора? Ви тільки на кору погляньте. Крім берези,
Жодне дерево не має такої красивої кори білого кольору. Береза – єдине дерево з білою корою. І цим вона завдячує особливій білосніжній речовині – бетуліну. Ось так цікаво називається оця речовина, яка в ній міститься і надає такої краси ось цьому деревцю. У давнину люди навіть писали на шматочках білої кори. Зустріти це дерево можна в багатьох країнах. З давніх давен шанують люди берізку за її чарівність і за її корисні властивості. А що ж у них такого корисного? З березових бруньок і з листячка виготовляють ліки, уявляєте собі? А з гілочок роблять віники, мітли. З березої деревини виготовляють скипидар, дьогть, оцет та різні вироби, меблі і, до речі, лижі. А ще хлібниці, ложечки, кошики, тарілки і навіть іграшки. Навіть іграшки? І ложки? То звісно. А чи знаєте ви, друзі, скільки живуть березові дерева? Ні, не знаємо. Так от, я вам розкажу. Живе берізка близько 50 років. За 25 років вона досягає висоти п'ятиповерхового будинку. Це близько 15 метрів. Під березовою корою у деревині є смачний та корисний сік. Цілющий дуже напій. Але запам'ятайте, робити ось ці надрізи на берізки для добування соку можна тільки на тому дереві, яке з тої чи іншої причини йде на зруб. Інакше, через деякий час, через наші надрізи, дерево може загинути. Фізкульт-хвилинка. Щось не хочу сумувати. Треба трохи пострибати. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки, вище руки підійміть. А тепер їх опустіть. Плесніть, діти, кілька раз. І до праці. Все гаразд. Колесні полади. Мишко, що це ти там таке важке несеш? Ой, добрячок, це книга. А що за книга? Мабуть, цікава дуже, тому що ти аж до мене її принесла почитати. Та це не для того, щоб читати. Цікаво. А для чого ж тоді книга? Це щоб мама від мене відчепилася. Так, так, так. Як це? Та що ці книги читати? Вони не цікаві. Краще на планшеті або на комп'ютері. А мама каже, все читай та читай. То от ти, Мишко, мене засмучуєш. А чому? Тому що ті, хто вже ходить до школи, або, можливо, тільки готується стати школярем, вони обов'язково мають читати. А навіщо, добрячок? Мишко, ті, хто багато читає, знаєш, скільки нового і цікавого дізнається? Разом із героями книг ви зможете подорожувати різними країнами, материками, дізнаватися про різні цікаві факти з життя тварин, досліджувати рослинний світ нашої планети.
Недаремно ж народна мудрість говорить, що книга – це джерело знань. Джерело знань? Так, Мишко, дійсно так, джерело знань. Друзі, а скажіть на мені, будь ласка, а чи дружите ви з книгою? Добрячок, ти знаєш, я вже раптом захотіла потоваришувати з книгою. Захотіла вже? Так. Ну, добре, це дуже добре, подруго. Хочу дати і вам, мої любі, пораду. Обов'язково товаришуйте з книгою. Нехай вона стане вашим другом, порадником та вчителем. Читайте щодня хоча б одну-дві сторіночки. Так, за цілий рік ця кількість сягне понад 500. Півтисячі? Так, Мишко. А знаєш, що сказав про читання відомий український поет Іван Якович Франко? Що? Він назвав читання найкращим навчанням. Ого! Отож, мої любі, обов'язково читайте. Так, і я буду читати. Привіт, лікарю не болить! Вітаю вас, любі друзі. Зичу усім міцного-приміцного здоров'я. Лікарю, ми говоримо сьогодні про берізку. То, можливо, і я вам щось корисне про неї розкажу? Розкажіть! Так-так, розкажіть нам, лікарю, що найцілюще у березі. Листочки, а можливо, ось ті сережки березові такі корисні. У березі для лікувальних властивостей підійде все. Все? Так, використовується для лікування абсолютно всі складові берези. І листя, і бруньки, і кора, березовий сік, і, звичайно ж, суцвіття або сережки, як ви на них кажете. Березові бруньки допомагають людям, що страждають захворюваннями серцево-судинної системи. Напій із наставів березових бруньок знімає набряки. Готують даний напій надзвичайно простим способом. Кип'ятять половину столової ложки березових бруньок у склянці окропу протягом 15 хвилин. Охолоджують, проціджують відвар і ось, ліки готові. А листя? Воно має лікувальні властивості? Необхідно відзначити, що лікувальні властивості берези поширюються і на листя. Березові листи – просто прекрасний препарат, який використовується при ревматизмі і радикуліті. Скористатися таким народним рецептом надзвичайно просто. Необхідно обкласти постраждале місце свіжо зірваними березовими листочками. Приблизно на 3 години. Невже й березову корою можна щось відлікувати? А вже ж, кора берези прекрасно допомагає при наривах. А ще цінність берези в тому, що коли ви стоїте біля неї, то відчуваєте, як приємно дихати. А чому це так? Цьому сприяє ефірна олія, яку виділяє березове листя. Шануйте це корисне дерево, милуйтеся його красою, допомагайте у створенні нових березових гаїв. І ніколи не завдавайте шкоди цим красивим і надзвичайно корисним деревам. Бо береза – це не просто дерево, а ціла аптека! Саме так. А ще на це дерево орієнтуються садівники. Як це? А за їхніми спостереженнями, коли зазеленіє березовий гай, настає пора пересаджувати в саду дерева, тобто вже не буде приморозків. Мені так сподобалося розповідь про берізку, аж захотілося її намалювати. Друзі, ну тоді давайте зробимо це. А ви так можете? Ось вам листочки, ось маркер. Малюйте, але зачекайте, друзі. Давайте ми спочатку дамо завдання нашим телеглядачам. Друзі, намалюйте це дивовижне деревце. Ну а листи
листи надсилайте з вашими малюнками та цікавими розповідями про Борізку на адресу, яку бачите на екранах. До речі, друзі, кожному, хто надішле мені листа, я зроблю подарунок. Дивіться, у мене є чудова книжечка-розмальовка з чудовими віршами. Тому, хто надішле мені листа, отримає таку книжку у подарунок. Ну а нам настав час прощатися. До побачення, друзі! До наступної зустрічі! На все добре! Добрячок розкаже вам ще один секрет, як творив програму він з участю колег. Операторів позвав камеру тримати і розказував, яку кнопку натискати. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя Хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.